треба сказати, що кінофестиваль «Бригантина» – це бренд, український бренд, який треба відроджувати, от, який має жити і дарувати людям радість. Ми хочемо виїжджати, як і раніше, в маленькі. Ми хочемо виїжджати, як і раніше, у маленькі районні центри до людей, котрим недоступне живе спілкування із артистами, музикантами, поетами. Українська культура багатогранна, тому хочеться її донести до людей якраз у цей непростий час. У планах розпочати фестиваль 27 серпня у Запорізькому театрі імені Магара, потім переїхати до Бордянська, звідти планується роз'їзд творчих груп усім регіоном. Формат фестивалю зараз опрацьовується, але ми плануємо його зробити міжнародним із залученням діячів культури з країн близького зарубіжжя.